Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Шлях на євроінтеграцію – саме такий напрямок обрала і впевнено тримає Україна. Хоча сучасний стан економіки потребує нових підходів та інструментів якості, в нашій області існує чимало підприємств, які працюють високопрофесійно і постачають свою продукцію у багато країн світу. Сьогодні ми продовжуємо розповідати про переваги Євросоюзу, а розпочнемо, як завжди, з рубрики «Цифри і факти». Українці за перший місяць 2016 року задекларували понад мільярд гривень доходів. Світовий банк надасть технічну допомогу Національному банку України у реалізації проєкту щодо імплементації базельських принципів. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк заявив, що угода про зону вільної торгівлі між Україною і Канадою має бути підписаною і ратифікованою в цьому році. Схвалено проєкт угоди між урядом України та урядом Австралії про співробітництво в галузі використання ядерної енергії у мирних цілях. У січні на українському автомобільному ринку було зареєстровано понад 3 тисячі продажів нових легкових авто, що становить 23% збільшення попиту на нові автомобілі порівняно до показника річної давності. Успішне прибуття експериментального потягу новим так званим шовковим шляхом відкрило перед Україною нові економічні та транзитні можливості. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час наради щодо прибуття експериментального потягу Україна-Грузія, Азербайджан-Казахстан, Китай наголосив, що торговельні партнери чітко продемонстрували своє бажання разом з Україною побудувати новий транзитний шлях. Глава уряду зазначив, що ініціатива міністра інфраструктури Андрія Пивоварського щодо будівництва нового шляху доставки товарів виявилась результативною. Якщо би хтось 2 роки тому нам сказав про те, що ми будемо обходитись без російського газу, що ми не будемо більше залежати від Росії по енергоносіям, так як ми залежали протягом всієї історії незалежності України, що ми знайдемо шлях, як обійти російські торгівельні заборони і побудувати альтернативний транзитний шлях. Мало би хто в це повірив. Але зараз це є реальністю. Реальність в тому, що ми закуповуємо газ в країнах-членах Європейського Союзу. Глава уряду також доручив Міністерству інфраструктури вивчити можливості скорочення тривалості рейсу новим шовковим шляхом до 10 днів та зниження собівартості перевезень. Під час наради надзвичайний і повноважний посол України в Китайській Народній Республіці Олег Дьомін повідомив, що цей проєкт викликав у Китаї дуже великий інтерес і на державному рівні, і в підприємницьких структурах та серед громадськості. Арсеній Яценюк підкреслив, що Україна цінує високу оцінку з боку китайської сторони цього спільного проєкту. Розвиток транспортних коридорів, зокрема шовковий шлях, насамперед стане альтернативним маршрутом доставки вантажів з України на азійські ринки, що дасть ще більшу можливість співпрацювати із Україною низки країн світу. Зокрема, перші позитивні результати вже бачить влада Грузії. Надзвичайний і повноважний посол Грузії в Україні Міхаїл Уклеба переконаний, один з ефективних напрямків для спільного розвитку країн Чорноморського басейну, якими є українські та грузинські міста, є транспортно-логістичний комплекс. По-перше, розвиток виробничо-торговельної діяльності. По-друге, підвищення конкурентоспроможності та зниження собівартості. Йдеться саме про проєкт Китаю «Шовковий шлях». Для цього будуть використовувати морські транспортні шляхи – Каспій, Азербайджан, Грузія, Туреччина, Європа через Чорне море. Чорне море дуже важливу роль грає зараз транспортні питання, енергоносителі. Ми розглядаємо багато варіантів, щоб диверсифікувати наші транспортні потоки. Плюс для Грузії Україна є важливішим торгово-економічним партнером. Она на 5-м месте, как по товарообороту с Грузией. В прошлом году у нас товарооборот составил 515 миллионов американских долларов. В украинском уряді вже найближчим часом очікують приєднання до проекту «Шовковий шлях» Литви і Туркменістану та його розвитку в напрямку постачання палива, зокрема скрапленого газу і нафтопродуктів. Тож в рамках співпраці з Європейським Союзом і реалізації угоди про зону вільної торгівлі до «Шовкового шляху» буде підключена не тільки Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан і Китай, але й країни-члени Європейського Союзу.
Модель польської економіки, яка вважається однією з найуспішніших в Євросоюзі, сьогодні вивчають у багатьох країнах світу. За словами польських експертів, саме якісні реформи вивели країну на новий етап розвитку. Як саме, дивіться далі. Наприкінці 90-х років Польща успішно і динамічно до того ж одночасно провела реформи усіх галузей. Експерти Ради Європи визнали, що саме реформа місцевого самоврядування є зразком здійснення таких перетворень серед країн Єврозони. Навіть під час кризи польська система управління забезпечила приріст валового продукту до 3%. В країні створили сучасну систему органів місцевого самоврядування, метою якої було пристосування територіальної структури країни до загальноєвропейських стандартів. Реформи в Польщі не проводились так швидко. Це був доволі великий період, але благодаря нашому єдинству, благодаря об'єднанню всіх політичних сил, наш путь, який ми намічили, нам вдалося пройти успішно. Засновник польських реформ Лешик Бальцирович з групою експертів у 1989 році створив план економічних реформ, який мав перетворити керовану економіку в ринкову. Ще тоді, у 89 році, польську реформу назвали шоковою терапією, тому що вона була хоч і болючою, але швидкою. Майже 10 років пішло тільки на розробку плану. Але ефекти від перетворень в країні перевершили навіть очікування. Тож не дивно, що польський досвід зміни моделі влади на користь громади є зразковим для багатьох країн і дуже цінний, особливо сьогодні для України. Ми прийняли правові акти європейські. Ми продовжуємо путь реформ. То, що всі наглядно видно, допустим, бути членом Шенген, да? Хоча б та можливість путешествувати. Ну, принцип Євросоюзу дуже простий – свобода роботи, свобода передвіження. Ми це бачимо. У Польщі реформа місцевого самоврядування була основою для проведення інших реформ в державі, особливо економічної. Саме вона вплинула на зменшення корупції на місцевому рівні, зростання підприємств малого та середнього бізнесу, демократизувала країну і призвела до того, що відносини на місцях стали більш демократичними і прозорими. Звичайно, вступ Польщі до Євросоюзу в 2004 році теж сприяв поліпшенню по всіх напрямках життєдіяльності. За даними відомих аналітичних та експертних організацій США, після 2020 року країною з найкращими економічними показниками в Європі буде не Німеччина, а Польща. Пріоритетним напрямком роботи підприємства «Піонер новітніх технологій», що у Новій Каховці останні роки, є енергозбереження, енергоефективність і нові технології в системі енергетики. Це, перш за все, енергоаудит підприємств, соціальних об'єктів, квартир та будинків. Саме сьогодні, як ніколи, в період економічної кризи, питання енергоефективності та енергозбереження актуальне. Тож саме тому засновник фірм «Піонер новітніх технологій» та «Сучасні технології плюс» Олександр Сидоренко цією темою займається особисто вже понад 5 років. Вивчаючи досвід європейських країн, на фірмі намагаються відповідати європейським нормам та стандартам. Та на власному прикладі показувати, як бути енергонезалежними. Енергоаудірування у нас відроблене. І кратності розрахунок заміра обміну повітря, і відроблення зданий в інфракрасному спектрі, і перевірка качество освещения помещений, соответствие нормам, стандартам европейским, нашим и так далее. То есть в этом плане мы проделали очень большую работу. Напрацювання, які запроваджує фірма «Піонер новітніх технологій», активно розвиваються і застосовуються підприємствами Херсона, Одеси, Миколаєва, Черкас та Кіровограда. Адже результат, а це перш за все економія, видно відразу. Наприклад, після проведення енергоаудиту вона становить майже 70% при переході на систему використання природної сировини. Тож тому, як зазначає Олександр Сидоренко, їм вдається вже понад 5 років працювати без використання газу. Адже заміною нього стало використання паливних брикетів із будь-якої сільськогосподарської сировини. Таку міні-котельню на підприємстві стали використовувати одну з перших на Херсонщині, використовуючи обладнання Німеччини, Франції, Америки та Фінляндії. Ми сьогодні робимо топливні брикети из практически любого сельскохозяйственного сырья. Мы отработали технологию, мы отработали процентное соотношение тех или иных компонентов, мы отработали качество этих брикет, мы отработали их сертификацию для Европы в том числе. Делаем это все самостоятельно. Открытие зоны вольной торговли между Украиной и ЕС надаст для херсонских предприятий много возможностей, переконаний Олександр Сидоренко. Адже открывает еще больше возможностей перед бизнесом и даст стать конкурентоспособным.
нездатними. Наразі на підприємстві «Піонер новітніх технологій» вже є замовлення на паливні брикети для країн Європейського Союзу. До слова, колектив фірми на годину може виробити до 1 тонни брикетів, а це вагомий показник. Наш брикет по нашій технології – это тонна брикета по калорийности, так же, как 1,6 тонны угля. Для Европы сегодня нам нужно подготовить еще часть документов, связанных с сертификацией, апробацией и так далее. То есть мы это делаем, заказы есть и на Германию, и на Италию, и я сотрудничаю с пелетной ассоциацией европейской. Олександр Сидоренко зазначає, для української економіки питання енергонезалежності – одне з найактуальніших на сьогодні та життєво необхідне. На його думку, у нас є все для того, щоб повністю забезпечити себе необхідною енергією та суттєво заощадити кошти. Приклад тому – його компанія «Піонер новітніх технологій». Перехід української економіки на європейські стандарти не лише розширить експортні можливості України, а й поліпшить ситуацію у багатьох сегментах народно-господарського комплексу. Для нашої області, особливо у сільському господарстві. Тему вивчали наші кореспонденти. Відоме підприємство Херсонщини, багатофункціональне овочесховище компанії Green Team, завжди демонструє сучасні методи в своїй роботі, адже тут повністю працюють за останніми міжнародними стандартами. Овочесховище розраховане на одночасне зберігання 50 тисяч тонн овочевої продукції і складається із 16 холодильних камер. Для зберігання продукції використовується голландська технологія в дерев'яних контейнерах. Виноробча зона обладнана сучасними лініями сортування, доробки та пакування продукції. До речі, нещодавно компанії Green Team впроваджено в життя проект з виробництва очищеної цибулі, яка успішно експортується до Англії. Тим самим це дає змогу просувати на світовий ринок продукцію вітчизняного виробництва та зміцнювати свої позиції. Інвестори вклали у будівництво складу холодного зберігання овочів більш ніж 40 мільйонів доларів США. Об'єми роботи лінії – це 12 часов роботи ми робимо від 8 до 10 тонн чищеного лука. Орієнтировочно відправляємо машину 21 тонна. Це робиться у нас 2-2,5 дня. Працює у нас на лінії 70 чоловік, в основному це жінський колектив. Ну, чистять лук і відправляємо, фасуємо і відправляємо на Англію. На підприємстві зазначають, клієнти можуть бути впевнені, що отримують повний асортимент послуг з охолодження, збереження та передпродажної підготовки овочевої продукції. Замовлення буде виконане вчасно, а якість овочів відповідатиме високим європейським стандартам. Висока якість овочевої продукції торговельної марки Green Team досягається за рахунок застосування стандартів Global GAP протягом повного циклу виробництва овочів. Наше качество подобалось нашим колегам, вони приїжджали, посмотрели, ті, хто у нас покупають, довольно-таки довольні нашим качеством і тому согласні з нами працювати в дальнейшій перспективі. Сьогодні партнерами підприємства Green Team є великі фермерські господарства Херсонщини та потужні торговельні мережі. Адже компанія Green Team успішно пройшла сертифікацію з управління безпечністю харчових продуктів згідно з міжнародним стандартом ISO. Сертифікат поєднує в собі необхідні вимоги до харчової безпеки. Така система стала ще одним важливим інструментом контролю найвищої якості продукції компанії. Україна завдяки природним ресурсам, приміром, у галузі виноробства, може підкорити багато європейських країн. Для цього, за словами експертів, у нас є усе. Але є деякі перепони, які необхідно подолати якомога швидше. Перше в Україні сімейне виноробне підприємство «Корінь» працює в агросекторі вже понад 20 років. На підприємстві поєдналися фруктові сади, ферма з вирощування кролів, коней і навіть страусів. Окрім того, «Корінь» – знаний виробник винограду та вина, якість якого підтверджують численні нагороди та відгуки шанувальників і туристів зі всього світу. І Латвія, і Росія, і Білорусія, значить, і Європа, значить, ну я не бачив ні одного негативно, всі захоплені. У 1992 році агрономові Миколі Халупенку виділили 50 гектар землі для організації селянсько-фермерського господарства. Ще на початку минулого століття тут росли виноградники. Отож, фермери вирішили продовжити традицію. І у 2002 році заклали власні виноградники і сади. Черешні, абрикоси, груші, яблука, персики, сливи щороку дарують високі врожаї. А щодо винограду, за себе свідчать результати. Суворі вапняково кам'янисті ґрунти дають ягоду, наповнену незвичайним ароматом і високим вмістом цукру. Посадили сад на капельному зрошенні і виноградник.
Ну, на капельному зрошенні, звичайно, вирощували яблуні, вирощуємо до сих пір грушу, черешеню. Але, що цікаво, у нас було десь гектарів 15 виноградника. І виноградник, коли збирали саму виноград, то ягода була дуже солодка. Сахара було деякі сорта давали більше 30% сахару. Це унікальне явище. Виноград в господарстві збирають вручну. Кожне гроно проходить суворий відбір. І для приготування вина береться тільки найкраще. Вже у винограднику недостиглі або пошкоджені грона утилізовуються. Переробка винограду здійснюється на високотехнологічному обладнанні з Італії, Словаччини та Болгарії. Херсонщина – це є передовий опит по виробництву овочів, цибулю, та мати такі врожаї і таку якість. Це європейська, це світова якість. Ми вийшли на цей рівень. Фруктовий сад та виноградники фермерського підприємства «Курінь» разом складають понад 80 гектарів. Тож плани на майбутнє у херсонських аграріїв великі, що неодмінно відобразиться на розвитку всього сільського господарства Херсонщини. На сьогодні це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу і з побажанням всього найкращого. Прощаюся. До наступної зустрічі в ефірі.